Як кажуть, наші люди на таксі в булочну не катаються. Ми на базарі, хоча іноді на базарі, як ми знаємо, може бути значно дорожче, аніж в супермаркеті, хоча там можна чітко, як сказати, розраховувати на певну якість, якщо користуватися тим або іншим постійним продавцем чи продавчиною. От ми відправили Святослава, Тромсу з Вятськами відправили на один з ринків, якщо це не помиляюся, це Житній ринок. Сьогодні наші журналісти, Святик сьогодні буде подорожувати київськими ринками і куштувати, шукати сало по 20 гривень. Святик, добрий день. Розкажи, будь ласка, чи вдалося тобі на Житньому знайти так зване тищенківське сало? Привіт тобі, Славо. На Житньому не вдалося, тому що Житній ринок сьогодні не працює, але ми завітали на Володимирський ринок. І от зараз якраз стоїмо біля прилавку із салом, м'ясом і можемо дізнатися, скільки воно коштує тут. Добрий день вам. А ви нам не розкажете, скільки сало коштує, ні? А скільки сало коштує? 70, 100, 120. От такі ціни, бачите, ну не 20 гривень, але більше ви можете побачити. Це сало, воно є різним за товщиною, різним за м'ясною складовою, за, власне, жировою складовою. Ну, але от такі от ціни, принаймні, на сало. Скажіть, а м'ясо, свинина у вас? Ну, ми бачимо тут, скільки свинина? 120-150 коштує свинина. Ну, це я вам хочу сказати в порівнянні з супермаркетом, ще якби ну невелика різниця, тому що навіть філе куряче от у супермаркеті 120 коштує, а тут ми можемо бачити ось таку от свинину придбати. Давайте ще глянемо, окрім м'яса, ми знаємо, що всі у нас готують олів'є на новорічний стіл, і, власне, це безпосередньо пов'язане з овочами, тому зараз пройдемося трошечки далі і попитаємо стосовно от овочів, скільки вони коштують. Доброго дня вам. Добрий день. Ми з телеканалу Київ. Хотіли дізнатися, скільки овочі коштують у вас там, огірки, помідори. Ага, ви зайняті. А у вас цінників немає, як людям дізнатися взагалі? Ага, зрозуміло. Ну, бачите, не хочуть нам сильно розповідати, але за підрахунками, принаймні, от аналітиків, кажуть, що цього року 3 кілограми олів'є, тобто це розрахунком на сім'ю, воно буде коштувати близько 200 гривень. Туди входять, як ми знаємо, там яйця, картопля, огірки, так само там або куряче філе, або докторська ковбаса, майонез, там приправи, інше. Тобто близько 200 гривень буде коштувати ось цей салат, і, власне, якщо закуповуватися на ринку, можливо, вийде навіть трошечки дешевше. Можемо пройти ще далі, побачити, от, зокрема, ковбаси. Скажіть, будь ласка, а лікарська ковбаса скільки коштує у вас? Ну, ви нам просто ціну скажіть. Лікарська ковбаса не скажете, ні? От шкода, що немає цінників на Володимирському ринку, дуже складно зорієнтуватися, якщо, от, бачите, не попитати в продавця, напевно, вони встановлюють, якби, ну, можливо, від випадку до випадку якусь ціну, або кажуть тільки так. Втім, друзі, ну, ми можемо бачити, що людей небагато на Володимирському ринку, я попрошу, щоб показали, тобто в прольотах ми сьогодні можемо зустріти небагатьох, незважаючи на те, що вихідний, здавалося б, саме час закупитися на Новий рік, але, тим не менш, певно, всі це будуть робити 31 числа. Ще от трошки аналітичної інформації скажу, що за підрахунками Національного наукового центру, то в середньому новорічний стіл обійдеться от сім'ї для 4 чоловік у 1800 гривень, і це і справді на 8% більше, ніж 2021 року, ну а олів'є стало дорожчим на 20% в порівнянні з попереднім роком. Втім, як ви бачите, от ми навіть сало попитали, м'ясо, то воно якби в ціні доволі таки може конкурувати із супермаркетами, тому можемо приходити на Володимирський ринок, зокрема, сміливо сюди, в Голосіївський район, і закуповуватися на новорічний стіл. Ну, друзі, я вважаю, поки що все, а далі ми будемо їздити ще, і сподіваюся, розповімо вам ще щось смачненьке і в ціні, і в товарі. Вам слово, колеги. Вятик, давай на Бесарабку, давай на Володимирську, давай на Столичну. 4 години ефіру у нас є сьогодні. От кожну годину ти маєш відзначитися на кожному з цих ринків. Зараз Житній, бо давай Володимирський, Бесарабку і Столичний. От Столичний ринок – це таке місце оптової закупки людей, які збираються масово святкувати Новий рік у себе вдома і запрошувати велику кількість гостей. Святик, дякую тобі.